Пішли дивитися в Аврору новинки, та я покажу вам знижки, які дійсно варті вашої уваги. Почнемо з новинок. Побачила ось такі нові блиски від Safi, Juicy називаються, коштують 39 гривень. Побачила нові рідкі хайлайтери від Lovit в двох кольорах, коштують також 39 гривень. Доглядова косметика Mermaid в Аврорі, гель для вмивання обличчя, маска для обличчя і крем для обличчя. Ось всі ціни. Далі мої особисті рекомендації, що вам придбати на знижках. Це ось такі рум'яна від Lovit, в мене в 0-1 кольорі, і я просто в захваті від них. Такий каял від Elen Pro в коричневому відтінку, він мені подобається, дуже стійкий. Далі така щітка для волосся, просто подивіться, яка тут знижка, в мене такі дві, і я постійно ними користуюся. Це наразі найкращий гель для брів, який в мене взагалі був, купила собі ще третю таку, щоб просто була в запасі. А тепер шок-контент вам, подивимося ці палітри тіней від Elen Pro. Дивимося на ціну 129 гривень. Запам'ятали? А тепер переходимо в інший магазин косметики. Що? 246 гривень? Майже в два рази дорожче? За що такі ціни?